Доброго дня. Моє ім'я Олексій Кошель, я є директором Комітету виборців України, організацією, яка останні понад 20 років займається виборчими питаннями. І спостереженням, і реформою законодавства, і моніторингом, і рекомендаціями щодо виборів, і багатьма іншими аспектами. Крім цього, я впродовж тривалого часу викладав курс під назвою «Виборчі системи, виборчі технології» у Києво-Могилянській академії і безпосередньо займався виборами як експерт і керівник кількох аналітичних центрів. Якщо говорити про вибори, ми сьогодні стоїмо перед надзвичайно важливим викликом у нашій державі. Тобто ми розпочали проведення виборчої реформи. В чому зміст виборчої реформи? Якщо ми подивимося на певні історичні передумови, то побачимо, що 2000 років тому в античному світі існували всі демократичні процедури виборів, включно із інститутом спостерігачів, із таємницею голосування, із прозорими правилами для агітації. Більше того, існувала навіть така надзвичайно важлива форма, важливий інструмент демократії, як інструмент остракізму. Тобто піддати остракізму або вигнати за межі полісу можна було будь-яку людину, і злочинця, і авторитетного політика, які своїм авторитетом або своїми діями могли становити загрозу для життя полісу. Тобто існувала надзвичайно демократична виборча процедура. І що було головне? Це була довіра громадян до виборчого процесу. Виборчий процес був законний, тобто не було недовіри до результатів виявлення, і існували демократичні, прозорі процедури виборчого процесу. Якщо подивитись на історію України, ми можемо згадати про те, як в Києві віче могло вигнати князя. На превеликий жаль, останні десятиліття Україна скотилась фактично до рівня клубу диктаторських держав. Якщо ми подивимося на місцеві вибори 2010 року, правила яких були написані під партію регіонів і її сателітів, ми побачимо, що це механізм, який був дуже далекий від демократії. У 2012 році ми точно так само недемократично обирали Верховну Раду України, коли знову ж таки виборчі правила були переписані перед виборами на користь тоді керівної політичної сили, і на превеликий жаль тодішня опозиція підіграла партії влади. Зараз у нас головне завдання – повернутися до основ демократії, тобто до афінських стандартів, до стандартів демократичного цивілізованого світу. І тому нам важливо не просто зараз вести розмову навколо певної форми виборів, тому що політики нам прагнуть нав'язати дискусію щодо лише одного елемента виборчої реформи, а саме відкритих списків. Скажімо, в коаліційній угоді записано чітко, що вибори районних рад і обласних рад мають відбуватись за відкритими списками. Але, на превеликий жаль, в нас до виборів залишається надзвичайно короткий відрізок часу, і тому запровадити надзвичайно складну форму голосування може бути досить ризиковано. Тому що ні члени комісій, ні громадяни не встигнуть ознайомитись із процедурою голосування, заповнення бюлетенів і підрахунку. Але, на моє переконання, це другорядні речі. Першочергове – це повернутися до основ демократичного процесу і унеможливити зловживання і маніпуляції на виборах. Це ключова річ. І тому зараз завдання перед державою, перед українськими політиками, перед владою, завдання номер один – це зменшити рівень фальсифікації на виборах. В цьому плані ми пропонуємо кілька ключових речей, із якими ви можете ознайомитись на сайті Комітету виборців України. Там є концепція змін до закону, концепція нової редакції Закону України про місцеві вибори, яка була розроблена експертами нашої організації. Ми передбачаємо кілька ключових змін. Зміна перша – це двотуровість обрання міських голів. І якщо буде політична воля, то ми вважаємо, що двотуровість має бути поширена і на малі міста, на сільські і селищні ради. Тому що сьогодні дуже часто ми маємо парадоксальну ситуацію, коли політик йде на вибори, отримує 10-12% голосів, а оскільки вибори відбуваються в один тур, то
переможцем кампанії може стати і стає кандидат, який отримує лише підтримку кожного 10-го жителя громади. І внаслідок цього багато політиків ведуть кампанію з розрахунку лише на певні електоральні групи. Тобто Леонід Черновецький розраховував на своїх бабусь і тих громадян, яких він заохочував гречкою. Інші кандидати працюють лише, скажімо, із релігійними громадами або національними меншинами. Якщо ми запроваджуємо двотуровість, ми зменшуємо на 80-90% головні маніпуляції під час виборів, і переможцем стає людина, котра отримує підтримку більшості активних членів тієї чи іншої громади. Другий момент – це боротьба із підкупом. На превеликий жаль, до сьогодні багато політиків використовують механізми підкупу виборців для того, щоб прийти до влади в той чи інший спосіб. Це дикунський спосіб проведення виборів, але він, на превеликий жаль, успішний, тому що бідного виборця дуже часто простіше купити, аніж переконати у законний спосіб листівками чи іншими видами агітації. Тому ми пропонуємо на місцевому рівні при обранні депутатів малих міст, сіл і селищ до місцевих рад запропонувати так звану багатомандатну мажоритарну систему, коли виборець має від 3 до 5 голосів і голосує не за одного, а за 3-5 кандидатів. Таким чином, вага голосу виборця зменшується, і масштаби, і купувати голоси фактично невигідно, тому що ціна голосу зменшується в 3-4-5 разів. Тобто автоматично масштаби підкупу в країні будуть зменшені в кілька разів. Третя принципова ключова річ – це обмеження агітації. Ми виступаємо за законодавчу заборону розміщення комерційної політичної реклами, тобто виборчої реклами, під час виборчої кампанії на телебаченні, радіо, а також на великих площинах, так званих бордах. Що це дає? По-перше, виборча кампанія, ціна виборів зменшується в кілька разів автоматично, а в окремих населених пунктах вона може зменшитись навіть у 4-5 разів. Тобто молоді політики, молоді політичні сили, за якими не стоять потужні фінансово-олігархічні групи, мають доступ до виборів і рівні можливості боротись за владу. Тобто принцип рівності, він реально може діяти. По-друге, ми змушуємо політичні партії перетворитися із віртуальних клубів, якими, на жаль, вони сьогодні є, у реальні політичні сили. Тобто вони змушені будуть йти до виборців, пропонувати програми, плани дій, певні низку напрацювань, проєктів рішень і так далі. Тобто політики змушені будуть займатися реальною роботою. І головне, ми унеможливлюємо маніпуляції. Коли сьогодні часто ми бачимо, що там розміщуючи ролики, політики грають на певних емоційних складових. Тобто з нами грають гаслами, яскравими картинками, образами, а змісту немає. Немає боротьби програм, немає боротьби ідей. Є боротьба фактично режисерів, психологів і аналітиків, які знають, який гачок краще знайти до якої групи виборців. Давайте уявимо, якби, скажімо, лише одна із цих норм, скажімо, заборона політичної реклами на радіо, телебаченні, діяла півроку тому під час парламентських виборів. Ми б отримали зовсім інший склад Верховної Ради України. Ті зміни, про які я говорю, вони стосуються не лише певних механізмів виборчої кампанії, не лише механізмів агітації чи, скажімо, організації виборчого процесу. Вони стосуються принципових змін, які дозволять зробити зовсім іншу якість української влади. Якщо ми їх зможемо здійснити, тоді вже як 4, 5, 6 пункт, він буде стосуватися, власне, запровадження відкритих списків, надзвичайно складних механізмів, але які дозволять виборцям обирати по-іншому, по-новому і фактично автоматично відкидати тих політиків,
які проходять у списку політичних сил внаслідок виборчої політичної корупції. Тобто наше завдання на сьогодні номер один – це ліквідація політичної і виборчої корупції. Для того, щоб ці зміни стали реаліями, має працювати вся державна машина. І Служба безпеки України, і прокуратура, і Міністерство внутрішніх справ. Це активна робота по зупинці будь-якої навіть спроби фальсифікації виборчого законодавства. По-друге, що головне, має бути надзвичайно активне громадянське суспільство. Тобто, коли виборцеві приносять гречку, він не повинен мовчати, а він має йти до правоохоронних органів і писати заяву про скоєння злочину. І коли ми всі з вами станемо активними, ми побачимо іншу якість виборчих процесів, іншу якість української влади. Ми побачимо українську владу, куди будуть йти громадяни не для отримання певних там, скажімо, дивідендів чи пільг для свого бізнесу, а ми побачимо, коли до влади будуть йти саме активні громадяни, які будуть бажати змінити нашу державу. І тому я бажаю кожному бути активним і долучатись до не тільки виборчих процесів, а загалом всіх суспільних і політичних процесів в нашій державі. Тоді ми зможемо контролювати владу від голови сільської ради до президента України, від дільничного міліціонера до голови СБУ. А це означає, що ми зменшимо в десятки разів рівень корупції на всіх рівнях, ми отримаємо більш професійну владу, і ми зможемо досить швидко змінити свою державу.